Пані Тетяна виховує дитину сама. Жінка каже, субсидію не отримує, оскільки за державними мірками її заробітна плата для цього завелика. Живе у багатоквартирному будинку і при цьому 50% бюджету витрачає на оплату комунальних послуг. Взагалі-то то фактично десь 50% в мене з'їдає, тому що в мене опалення електричне, тому воно буде з'їдати взимку взагалі. Плюс дитина маленька, тому я змушена тримати нормальну температуру в житлі. Так що ходітися мені не буде куди. Звістка про чергове підвищення ціни за електроенергію жінку неабияк засмутила. Це вже четвертий з 5 етапів зростання тарифу. Перші 3 етапи вже відбулися у березні та вересні минулого року та у березні цього. Перший блок тарифів зросте на 25%, другий блок тарифу на 30% і третій блок тарифу на 5%. Мінімальний блок з 57 копійок до 71,4 копійки. Другий блок зросте до гривні 29 і третій блок до гривні 64. Принцип оплати залежить від кількості використаних кіловат за місяць і враховується за відповідними блоками. Перший блок для міського населення складає до 100 кіловат, для населення, яке мешкає в селі, в сільській місцевості – до 150 кіловат. Другий блок, відповідно, для міста від 100 до 600 кіловат, для сільської місцевості – від 150 до 600 кіловат. І все, що понад 600 кіловат споживання – це третій блок. Пані Тетяна від такої тарифної перспективи не у захваті. Якщо в зимовий період після другого етапу зростання ціни на електроенергію вона сплачувала мінімум 500 гривень, то скільки доведеться платити зараз, навіть не уявляє. Ви знаєте, у мене таке враження, що наша держава випробовує нас на виживання. Чим буде нас менше, я так розумію, що комусь стане краще, тільки невідомо кому. Інші ужгородці кажуть, навіть за старими тарифами ледь вистачало грошей, аби оплатити рахунки за світло. Якою може бути ставлення, коли роботи немає? Та й субсидії то нам не формально, нам не виходить. І так тяжко нам, а крім того, ще додається. Я старався, виплачу вже як є, все одно, щоб не затримувати, бо тому що не вплатиш за місяць, а потім вже за 2 місяці, та ще хуже. Я не хочу про себе думати. Нормально ставився, енергія має бути дорога. То це ж ми правильно заробляли. А так все нормально. Нам мусить подорожати. На всьому світі дорога. І електроенергія, і газ. Все нормально. І ще ж ми заробляли. Щоб ми могли платити за себе без того приниження субсидіально. Ну не знаю, що як буде. Я за газ зарахувалася лише в червні. А тепер не знаю, як буде. Я так живу за принципом Скарлетт О'Хар. Про це я подумаю завтра. І проблеми буду вирішувати по мірі надходження. За новими тарифами абоненти будуть платити за електроенергію вже у жовтні. Однак у ПАТ «Закарпаття Обленерго» радять задля економії коштів встановити двотарифні лічильники. Такий пристрій у нічний час дозволяє сплачувати тариф тільки за 50-відсотковою вартістю. Двотарифний лічильник дає можливість запрограмувати його на 2 тарифи. І це дає змогу споживачам економити на нічному тарифі, який з 11 до 7 години ранку нарахування по ньому йде на 50% дешевше. Коштує цей лічильник 2000 гривень. Встановлюють його безкоштовно. Нагадаємо, вже останній 5-й етап підвищення тарифу за електроенергію населенню слід очікувати вже в березні наступного року.